Різдвяні светри – це не просто одяг, а справжнє втілення святкового настрою. Артемова мама виготовляє різні різдвяні светри. І нещодавно вона проводила статистичне дослідження. Протягом тижня вивчала попит на певні розміри светрів із таким різдвяним принтом. І отримала такі дані. А як отримані результати можна зобразити графічно, дивися далі у відео. Отже, протягом тижня було продано таку кількість різдвяних светрів 5 розмірів з однаковим принтом. Це і є наші статистичні дані, наша вибірка. А щоб далі з нею було легше працювати, за цими даними варто скласти частотну таблицю. Як це робити, ми пояснювали в іншому відео. Переглянь його, якщо є потреба. Тож зупини відео та самостійно склади частотну таблицю. У тебе мала вийти така частотна таблиця. Перший рядок – це розміри проданих светрів. А другий рядок – результати продажу кожного розміру, тобто частота, з якою кожен розмір, кожен елемент вибірки, трапляється у вибірці. Усі частоти в сумі становлять обсяг вибірки. Тож усього було продано 16 светрів різних розмірів. Бачимо, що найчастіше у вибірці трапляється елемент 42 – 5 разів. Це означає, що найбільший попит був на 42-й розмір светра. Тож цей елемент вибірки є її модою. Ну що ж, як зібрану інформацію подавати таблично, це ми повторили. А за мить будемо зображати ці дані графічно. Діаграма є графічним зображенням даних, що наочно показує співвідношення між величинами. Ми розглянемо два її види – гістограму, тобто таку стовпчикову діаграму, у якої немає розривів між стовпчиками, та кругову діаграму. Нумо зображати дані частотної таблиці за допомогою гістограми. Для цього спершу будуємо координатну площину. Вісь абсцис нехай відповідає розмірам светрів. Позначаємо їх на цій осі. Тоді вісь ординат відповідає частотам, тобто кількості проданих одиниць конкретного розміру. Далі над кожним розміром малюємо стовпчики однакової ширини. Висота стовпчика дорівнює частоті продажу светрів конкретного розміру. Що частіше трапляється певний розмір, то вищим є стовпчик. За гістограмою легко побачити, що найвищий стовпчик має наша мода – 42-й розмір, а найнижчі – 40-й та 46-й розміри, попит на яких є найменшим. Коли потрібно наочно показати, у якій пропорції «ціле» ділиться на частини, зручно користуватися круговою діаграмою. Така діаграма – це круг, розбитий на певні сектори. Кожний сектор – це певний елемент вибірки. Оскільки в нашій вибірці є 5 розмірів светра, то кругова діаграма матиме 5 секторів. Довжини дуг цих секторів мають перебувати в тому ж відношенні, що і задані в умові величини. Побудуємо кругову діаграму відносних частот продажу светрів різних розмірів. Нагадуємо, щоб знайти відносну частоту певного елемента вибірки, потрібно частоту цього елемента поділити на обсяг вибірки. А оскільки відносну частоту найчастіше виражають у відсотках, отриманий результат потрібно ще помножити на 100%. Обсяг цієї вибірки – суму частот усіх елементів вибірки ми вже знаходили – 16. Тож зупини відео та самостійно заповни третій рядок цієї таблиці, тобто знайди відносні частоти продажу кожного розміру. У тебе мали вийти такі значення відносних частот. 40-й розмір становить 12,5% від усіх проданих светрів.
42 розмір – 31,25%. 44 розмір – 25%. 46 – 12,5%. 48 – 18,75%. Часто трапляється так, що ці значення потрібно округлювати. А оскільки сума всіх відносних частот – це 100%, останню відносну частоту зручно знайти як 100% відняти суму всіх інших відносних частот. Отже, кругова діаграма відносних частот продажу светрів різних розмірів має 5 секторів. І довжини дух цих секторів перебувають у тому ж відношенні, що і задані в умові величини. Лідером продажу є 42-й розмір. Це найбільший сектор. До речі, замість ділення дух у певному відношенні, можна знаходити градусні міри центральних кутів, що відповідають цим секторам. Це можна зробити за такою формулою. Знаходимо, наприклад, градусну міру кута сектора, що відповідає 40-му розміру. 2 поділити на 16 помножити на 360 градусів. І маємо 45 градусів. Запам'ятай, щоб краще зрозуміти певне явище чи процес, відповідні статистичні дані подавай графічно. Зокрема, ти тепер знаєш, як за частотною таблицею побудувати гістограму частот, а також кругову діаграму відносних частот. А який принт на різдвяному светрі подобається тобі? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!